Доброго дня, шановні учасники! Радий вас вітати на нашій такій специфічній лекції. Мене звати Мінаєв Павло, я аспірант кафедри теоретичної фізики Дніпропетровського університету, багато займаюся математикою. І сьогодні ми будемо розмовляти про одне. Про те, як вибирати, як взагалі робити наукові дослідження на шкільному рівні для конкурсу за захисту Малої академії наук. Питання насправді дуже складне, але при цьому доволі просте. Чому воно складне? Бо треба зрозуміти, що якого б рівня не була б ваша підготовка в школі, фундаментальне дослідження, таке дуже велике, ви зробити не зможете. Ну, з декількох причин. Перша причина через те, що мало часу. Дуже серйозні дослідження, як не крути, вимагають років. Ну, хоча б півроку постійної роботи. А у вас є і школа, і уроки, і інші заняття. І тому дуже-дуже складно. Інше питання – це математичний апарат. Сучасне круте дослідження, яке буде там корисне мати якісь там наслідки, дуже вагомі. Зробити треба круте комп'ютерне моделювання, необхідне крутий матапарат рівня університету і те, ще вище, специфічні розділи математики, специфічні підходи. Ну і головне, конкретна задача, яку ви будете розв'язувати. Тому ставити за мету, зробити якесь дуже фундаментальне дослідження, те і не варто. Але і не варто робити те, що дуже часто, на жаль, є з року в рік на конкурсі, коли доповідають реферативні роботи. Тобто не показують щось маленьке, але нове, а намагаються розповісти про те, що всі вже знають, або ну, майже всі там, розповісти знову. І такі роботи зазвичай не дуже високо оцінюються, бо в них немає того, що зацікавить усіх, новизна, те, чого ми не знали раніше. Нехай це буде не дуже велике щось, але воно буде, і буде саме таке нове. І тому ми сьогодні спробуємо трохи поговорити про те, як робити фактично роботу з якихось конкретних задач, які ви вже могли десь чути. Ну, дивіться, спочатку почнемо з простого, з того, чому іноді дуже прості ідеї перетворюються у щось надзвичайно складне. Ну, така річ. Перше, я не буду розповідати про всім відому велику теорему Ферма, хоча вона дуже гарний приклад, коли умову розуміють всі, як коли вона дуже зрозуміла і, здається, не виходить за рамки шкільної програми, але виявляється, що щоб якщо зробити маленький крок вперед і намагатися її довести, необхідно надзвичайно багато. Її намагалися довести 300 років. Ну, успішно. Я наведу ще один приклад, дуже простий, стосовно, мабуть, хтось знав, хроматичне число площини. Задача дуже така проста. Уявіть собі, що ми хочемо будь-яку точку площини пофарбувати у деякий колір. Але за таким дуже невеличким правилом, щоб дві точки, що знаходяться на відстані одиничка, не були одного кольору. І питання просто, скільки кольорів нам потрібно? Ну, здається, просто, так? Тобто всю площину ми якось пофарбували. І от я буду таку лінійку, усі варіанти ставити. І завжди в кінці її повинні бути різних кольорів. Ну, дивіться, одразу. Як я кажу таку, те, що відомо на сьогоднішній день. От якщо взяти, розрізати її на шестикутники, то виявляється, що можна. І тоді сім кольорів достатньо. Сім кольорів достатньо. Щоб побудувати, зараз я вам продемонструю екран, і думаю, там буде певна дуже коротенька ілюстрація. Дуже простий приклад з сайту Хабр, кому цікаво подивитись. Тобто, отаке розфарбування достатнє. Тобто, 7 кольорів
І ми можемо оці відстань більше за одиничку, ну, менше за одиничку, і тоді будь-які два кінці будуть у різних прямих шестикутничках, і отак всю площину побудуємо, і все дуже добре, нам вистачає. Доведення того факту, що двох кольорів недостатньо, думаю, зараз я вам на пальцях проілюструю. Дуже просто, дивіться, нехай ми, нам двох кольорів достатньо. Два кольори, чорний і білий, наприклад. Чи там. Ось, тобто, якщо я беру кінці відрізка, то це буде чорний, це буде білий. Але дивіться, я побудую правильний трикутник, і оця точка, вона з одного боку повинна бути не чорна, бо вона тоді буде оця відстань, одиничка, а і не біла. І нам не вистачає, ми не знаємо, або ми порушимо нашу умову. Зрозуміло, так? Далі. Чотирьох кольорів. А ні, давайте спочатку. Тобто, якщо і два не можна, три, чи вистачить нам трьох? Виявляється, там теж не дуже складна конструкція, яка показує, що трьох також недостатньо. Тобто, дивіться, три не можна, сім достатньо, залишилося лише три кандидати. Чотири, п'ять, шість. Здається, нічого такого складного, там треба придумати або такий контрприклад дуже складний, конструктивний, або навести конкретний приклад, коли можна. Так? І от виявляється, от у такому формулюванні, як я зараз навів задачі, було десь там 30 років десь так. І ніяких кроків по її вирішенню не було. І ось, здається, минулого року, минулого літа, було таке повідомлення, що the chromatic number of plane at least 5. Група дослідників з Британії побудувала приклад, чому 4 недостатньо. Я зараз знову вам розшарю екран, швиденько подивимось там, я просто пролистаю, щоб ви побачили, що така проста задачка, ось цей приклад, і далі тут пояснюється, але ось будуються отакі приклади, на їх основі будуються ще більші, ще більші, ще більші, і будується такий граф, ну так от, таке розформування от облизи, з там десь 500 вершин, і ось отут виникне протиріччя. Так? Тобто лише тут. І робота продовжується, і можемо сказати, що може 5, може 6, і тоді задача буде розв'язана повністю. Бачите? Тобто не дуже складне формулювання, і лише маленький крок вперед, але це принципово новий результат. І ось саме на такі маленькі кроки ми хочемо агітувати вас на мані, щоб ви займалися. Бо доповідати те, що всі знають, це не те, що ставиться на меті досліджень. І зараз ми трошки ще подивимося, як з очевидних речей можна зробити щось таке неочевидне. І почнемо ми, я також вам буду розшарювати екран. З роботи, яка зайняла там, здається, друге, перше місце на обласному конкурсі МАН, ми з нею почнемо, там потім ми ще одну подивимось роботу. Але дивіться, задача, ми почнемо саме з задачі. Оформлення нас не дуже цікавить на даному етапі. Задача починається з дуже простої речі. Відома задача, що якщо задано рівносторонні трикутні, обрана точку всередині, тобто сума у цих перпендикулярів це величина постійна, і вона дорівнює висоті трикутника. Можете це довести на рівні 8-9 класу, тут через площі, дуже просто. Ось такий результат, це початкова умова, вона дуже проста і всі її розуміють. Саме шкільна, типово шкільна. Але тут може виникнути багато таких простеньких питань, а чому? А що буде, якщо? І ось такі питання виникають. А що, а чому правильний трикутник? Давайте розглянемо неправильний трикутник і задамось тим самим питанням. Задано довільний трикутник, точку всередині, і ми хочемо знайти там, ну, хоча б положення, де ця сума максимальна чи мінімальна. Пам'ятаєте, у минулому випадку у нас було, що всі точки рівноправні, і сума завжди однакова. А що буде тут? І виявляється, що тут такий неочевидний результат, виявляється, що ці точки лежать на прямій, ну тут є певні формули, з яких випливає, що при куті 60 градусів там
виявляється, пряма переходить у лінійне рівняння площини 0х плюс 0y дорівнює z, вирівнює 0. Тому і виникає розв'язок усієї точки трикутник. Але в загальному випадку, зараз я ставлю до картинок таких ілюстративних, точки, які дають максимальне мінімальне значення, там будуть вершинами трикутника. А взагалі, якщо нас задається питання, звідки брати точки, щоб сума відстаней була постійною, треба брати точки з певних прямих, там знайдені кутові коефіцієнти, ну, досліджено, як вони там змінюються з кутами трикутника, зі сторонами трикутника, так? Тобто, дивіться, ми трошки змінили умову, ми задумалися, чим взагалі правильний трикутник краще інших, і розглянули усі інші. Тут досліджуються, здається, всі трикутники, ну, і отримана формула обмежені. І розглянути кольта. Добре, ну, трикутники, та й трикутники, добре. Давайте подивимося, що можна зробити далі. Тут ще ілюстрації. Давайте розуміти, що ми змінили трикутника. Давайте змінимо суму. От чому там стоїть сума висот? А що, якщо я подвоєну суму висот, чи там потроєну суму висот, я вже не можу зробити? А насправді можу. І виявляється, що от аналогічне питання, але для зваженої суми. І те, щоб найменше, найбільше значення. І знову виявляється, що там за деяких окремих випадків є виключення, але це також будуть прямі. Ну, взагалі там є випадки, коли це площина, там інше, але взагалі це також прямі. І тут знайдені там коефіцієнти, випадки розглядаються. Тобто, маленький крок вперед в даному випадку не дуже змінив геометричне місце. Точок. Далі питання, чим це от трикутник взагалі така особлива фігура? Давайте подивимося хоча б простий варіант, це паралелограм. Ось, і для паралелограма, до речі, теж виявляється, що всі точки паралелограма підходять. Далі дивіться, давайте розглянемо довільний чотирикутник. Взагалі паралелограм не чим не кращий. Ну, але ми зробили ще крутіше, ми розглянули довільний окуклий n-кутник. І виявляється, що у ньому також в загальному випадку є прямі, там буде рівняння прямої. І тобто ці ГМТ, от якщо буду опускати всі перпендикуляри до всіх сторін, то існують прямі, на яких ця сума постійна. Ну, тобто приймає однакове значення. Такий результат, як на мене, неочікуваний, хоча доволі простий. Можливо, бо спочатку ми гадали, що там може бути якісь такі більш складні фігури, а виявляються прямі. І далі, вже ось, дивіться, з усіма опуклими n-кутниками ми начебто розібралися хоча б деякі. Але давайте, а чим же вони кращі за неопуклий? Хоча б розглянули неопуклий n-кутник. І тут виявляється, що змінюється трошки. Тут це також відрізки, але вони змінюють свій нахил. Це така ілюстративна картинка. Тобто, трохи змінили умову і дослідили, як же це вплинуло на результат. Ну і, здається, це все, що було зроблено на цій роботі. Так? А, ні, також була розглянута трикутник Королова. Можете почитати, що це за фігурка отака от. Схоже на трикутник, але з дуб. І там все принципово змінилося. Там вже не прямі, там вже отакі от концентричні фігури. Знайдені їх рівняння, знайдені залежності певні. Тобто, принципово ми трошки змінили фігуру, а принципово змінилося відповідь. І це все можна досліджувати. Як же воно там одне на інше впливає? А починалося все з доволі простої речі. Починалося все з того, що ми розглянули правильний трикутник, у якому обрали точку, і взагалі з відомої задачі. Так? І ось саме такий наш меседж, що треба брати якісь задачі, які ви можете розв'язати, хочете розв'язати, і показуєте їх іншим, але отак от більш в широкому ключі сказати, а отут буде отак, а тут отак. І зараз ми подивимось лише на декілька речей, а саме наступне, що є такі місця, де можна такі задачі брати і цікавитись. Можливо, не брати їх на ман, але цікавитися, і можливо, це вам допоможе. Перше, це завжди нам допомагає всеукраїнський турнір юних математиків. Тут надзвичайно багато задач, і вони всі складні, і всіх їх
Ну, тобто треба прикласти зусиль. І ми от зараз так от полистаємо, подивимося. От дивіться, ну тут я вже просто знаю задачі, так? Але задача, наприклад, ось така. Тут якась подільність для n, яке менше отакого. А от чому менше отакого фіксованого числа? Можливо, другий випадок, бачите, n менше отакого. Тобто, чим ці числа особливі? Та, ну, здається, нічим. Спробувати розв'язати цю задачу для довільного n. Чи розв'язати цю задачу для певного вигляду n, наприклад, для усіх степенів десятки. І тоді це буде таке, і можливо це змінить відповідь. Тобто, якщо там 10-6, там одна відповідь, в інших випадках інша відповідь. Можливо, для певних її не буде. І така зміна, здається, лише числа змінює поведінку і розв'язок принципово. Ось ця гарна задача, наприклад. Тут задано мільйон точок, і їх по черзі 9 гравців з'єднують. І там якісь правила, хто виграє. А чому мільйон точок? Чому 9 гравців? Можливо, якщо їх буде 8, там принципово зміниться. Отут от, чи можливо нічия. Тут можливо, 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 ну то певна відповідь тут є. А можливо, для 8 гравців відповідь принципово змінюється, стратегії гри принципово змінюються. І далі знайти цьому застосування доволі нескладно, бо теорія ігор, вона широко використовується і в економіці, і в інших моделях. Тобто, ось таке просто навішування замість усіх чисел, певних букв і узагальнень, що ми розглядаємо певний клас, певний тип конструкцій, дає можливість робити дійсно дослідження. Тобто як? Бо дослідження – це що? Це фактично задача з параметрами. Ну, фактично майже будь-яке фундаментальне дослідження – це також задача з параметрами. Як будуть ті чи інші параметри впливати на поведінку системи, якщо це в фізиці, там, чи от конструкції математичної такої там, чи можливо щось інше. І ось якось так треба це розуміти. Ще наведу приклад, можливо, я там буду на лекції ще раз його наводити, але чітко не знаю. От дивіться, ви всі вмієте розв'язувати лінійні рівняння, да? Вмієте розв'язувати. Квадратні рівняння. Ну, здається, всі вміють розв'язувати квадратні рівняння. Є формула, використовуєш і все добре. Далі. Формула для кубічного рівняння. Ну, є формули Кардана, їх не дуже вивчають, але вони є. Якщо потрібно, їх можна використати. Супер. Ну, тобто формула, формула. Для четвертої степені є формули, вони ще складніші, але є. А ось якщо зробити наступний крок для п'ятої степені, то виявляється, що це було зроблено лише років 100, там, 150 назад. Це виводить нас одразу до нового фактично розділу математики теорії груп, групи Галуа, схожі речі. І виявляється, що не принципово не існує формули, яка би розв'язала рівняння п'ятої степені. Принципово не існує. Якби іноді можна вгадати корінь, іноді можна розкласти на множники, але от такої формули, як для дискримінанта, її просто не існує. І це, ну, це дуже потребувало досліджень, що поліноми вище п'ятого степеня не розв'язуються в радікалах. Це вважається фундаментальним результатом. Тобто дивіться, такий маленький крок з простих задач робить неймовірно цікавим та обширним дослідженням. Ще я розповім, що є, наприклад, от дивіться, тут якісь числа, тобто дивіться, повинно належати от такому діапазону. А взагалі дослідити, якому діапазону може належати ця сума при певних значеннях. Це ж буде повністю розширенням, скажете, що який би ви мені не дали тут в даному випадку квадратик, там якихось чисел, завжди сума буде у певному діапазоні завжди. Далі ще є математичні ребуси. Ще я хочу вам показати, дуже просто, є у нас обласний турнір юних математиків. Може, наступного року, цього року він вже відбувся, наступного року брати участь, дуже таке цікавий турнір. Тут є також багато задач, вони полегші, ніж всеукраїнські, але також тут можна щось узагальнювати. Наприклад, от для якого набору там існує щось, чому числа обирається з такого діапазону, дослідити, як цей діапазон змінює відповідь. Ну, тобто,
потрібно розуміти, що іноді такий маленький крок, коли я от далі покажу, що там змінюєш трошки аргумент, і принципово змінюється поведінка, принципово змінюються певні взаємовідносини елементів, і треба все там, ну, не те, що переробляти, якраз не треба розв'язувати 10 задач. Треба розв'язувати одну задачу, але бачити, як вона розширюється. Спочатку я розв'язав для такого, так, потім подивився в ту русло, в інше русло, і бачу, що, ага, вони схожі, але є відмінності, є певні особливості, і це буде дуже круто. Тому ось така ситуація. Наприклад, ось далі там буду я розповідати про задачу з множиною, також більш складну. А тут задача також, як бачите, двійка повинна бути елементом множини, потім там є певні правила. А от чому тут ці двійка? Що буде, якщо трійка? Можливо, виявиться, що якщо там п'ятірка або там десятка буде початково обов'язково входити у цю множину, виявиться одразу, що там якісь нетривіальні конструкції вийде. Одразу хотілося б тут також згадати, мабуть, ну, якщо у вас є інтернет, погугліть, що таке гра життя, ігра життя. Вона була там створена ще у 60-ті роки, вона мала дуже прості правила, але виявилося, що при їх ну, там, зміні або взагалі просто динаміці цієї гри виникають абсолютно нетривіальні рішення, які там вже хопа і одразу стали близькі до фрактальних структур, фрактали, такі конструкції та інші. Тобто дуже прості іноді формулювання та узагальнення заставлять вас вийти за межі того, що ви знаєте, і якраз тут почнеться якісь дослідження. Навіть якщо це буде маленький крок, але ви його зробите, презентуєте, що ось, це цікаво, отак, це буде крутим результатом. Ну, здається, плюс-мінус я, ну, тут у цьому турнірі є ще декілька цікавих задач, але, ну, захочете на сайтах обласних олімпіад Дніпропетровщини, ця штука є. Ось, тому я закінчую шарити екран. І дивіться, яка у нас ще от ідея стосовно оформлення, що хоч у роботи повинна бути мета, там інші важливі параметри. Проте от ставтеся до неї як до такої роботи, яка повинна відповісти на якесь питання «Вау, а що буде, якщо?». Ви виходите і розповідаєте, що ми от розглянули таку ситуацію. Тут дивіться, отак от цікаво, що оцей параметр виявляється надзвичайно сильно змінює все. А ось цей параметр майже нічого не змінює. Ми цього не знали, але так зробили. Далі нам було цікаво це побачити. Ми ось хопа зробили картинки, зробили якісь програми і все там вам проілюструємо. І це загалом буде виглядати дуже круто, що ви прийшли, ви поставили певну конкретну задачу і її розв'язали. Тобто не треба ганятися за такими невідомими привидами або щось таке. Треба намагатися якось так розвивати все те, що є і так поруч, багато цікавого навкруги. І саме таке, ну, дуже гарно було б зробити у ваших наукових роботах. Далі ми подивимося ще одну роботу, вже більш високого рівня, але теж таки наш головний посил про те, що треба робити маленькі кроки і у розширенні задач. Ось так.